Що стосується каналів телебачення, радіо, це ж угоди укладені, ми задіюємо УР1, ФМ «Ваша хвиля», суспільне телебачення і інші місцеві мовники. Тобто інформація буде далеко. Що стосується військової складової, яким чином? Значить, зупиниться колега, я єдине, що тільки, дуже багато надходить питань з приводу того, значить, захисні споруди, де кому, де переховуватись. Так? Що стосується підприємств, спеціальних захисних споруд, вони є тільки на підприємствах і розраховані на найбільшу працюючу зміну.